якщо про... Ну, я б не зовсім говорив про ситуацію з коронавірусом саме зараз, говорив президент України Володимир Зеленський. Послухаємо його ідею, що він справді хотів захворіти на цю хворобу і для чого. Давайте послухаємо. Я хотів на собі пройти цей етап. Ну, хотіли заболіти, да, коронавірусом. Чому ж людям було легше? Все-таки, коли був у нас момент депресії, ми зібралися, я предложив нашим, що давай я заболію, сразу мене ізолюємо на банковий, там посплю, там це, і проживу це нормально, щоб люди розуміли, що це страшно в якомусь вигляді. Тобто ти можеш заболіти, що тобі плохо. И я через себя это пропущу, я покажу, да, но как бы тут, то есть так нельзя, то есть надо быть изолированным, да, но чтобы они поняли, чтобы не было депрессухи, что это чума, потому что мы сейчас уже забыли, в самом начале там был момент очень страшный, когда люди считали, что мы все умрем, и вот там был такой момент, я предложил. От якщо чесно, особисто я зараз запитаюся в гостей, я от так і не зрозумів, що хотів сказати Володимир Зеленський. Це дуже страшно, і тому він вирішив захворіти. Чи це все-таки не чума, і тому він захворіє і перехворіє? І знаєте, ну, насправді це ж інтерв'ю записувалось раніше, а зараз в нас рекордні показники по Україні, 689 загалом у нашій державі, це абсолютний рекорд. І уже міністр охорони здоров'я Степанов говорить про те, що треба посилювати карантинні вимоги і норми. І тут таке інтерв'ю Зеленського. І ще ми пам'ятаємо, як він на Хмельниччині гуляв в оточенні просто величезної купи людей. Завжди навколо нього ходили люди, вони там ніякої соціальної дистанції не дотримувалися. От, Микола Савельєв, які ваші думки, наскільки зараз, якщо справді доведеться посилювати карантин, а можливо до цього йде, наскільки зараз послухаються українці, враховуючи, що дуже багато є неоднозначних посилів, в тому числі і від влади? Ну, спочатку би хотілося прокоментувати сюжет з паном Зеленським. Я б не зупинявся на його місці, чому це він хотів захворіти. Якщо ти хочеш захворіти, нема проблем, пішов в будь-яку лікарню, побув там з хворими день-два і гарантовано ти їм там допоміг, зробив перев'язки, поставив катетери, і можеш бути переконаний, що на радість багатьох громадян, я не кажу всіх, на радість багатьох громадян України тебе ізолюють. Тому що ізоляція Зеленського – це було би теж плюс для України. Але я би на цьому не спинявся. Ще є такі хвороби, як туберкульоз, правильно, можна захворіти, стригучий лишай, сифіліс. Ну, тобто багато речей можна пропустити через себе, щоб показати людям, що це страшно, що цим можна захворіти, що треба мити руки. Ну, це якесь мене таке враження, що це сюжет 95-го кварталу, а не якісь слова президента країни, який відповідає за свої слова. Тому що, ти ж розумієш, тебе дивляться родичі тих людей, які вже померли. Ну, прости Господи. І він каже, ми не всі помремо. Ми всі помремо, врешті-решт. Фінал наш відомий. Просто треба якось цей відрізок життя, який нам Богу даний, прожити достойно, щоб тебе мали не тільки за паяця і за клоуна, а якщо ти вже став на посаду державного діяча, щоб тебе тримали на посаді державного діяча. Ви не зрозуміли, що він хотів сказати. В мене таке враження, що він сам не зрозумів, що він хотів сказати. Але сказав і сказав, людям весело. От я ребятам говорю, що там давайте я захворію, на собі покажу. Він знову ставиться до своєї посади президента, як до реаліті-шоу. Оце реаліті-шоу, ми будемо знімати, я буду сміятися. І люди побачать, що це дуже весело. Це не весело, тому що ми бачимо рекламу, де говорить президент України, що Україна готова до коронавірусу, і бачимо результати цієї готовності. Ми бачимо наслідки підготовки в області і в місті. Я подивився по цифрах, і мені здається, я не помилився, що в місті відсоток тих, що захворів, більше, як в області. А як це так? Я пам'ятаю, як Андрій Іванович там їздив стареньким додому, носив якісь кульочки садові і казав, от це вам. Як тут нам всім казали, що всі будуть ходити в масках, що не допущу там відкриття фітнес-центрів, і ми всі не повинні ходити в парки. Не можна, ну, до людей нарешті треба, щоб до людей дійшло, що маска і карантин не лікує хворобу. Ліків від хвороби наразі нема. Карантин був запроваджений для того, щоб розтягнути цю всю хворобу в часі і дати медицині нормально стати на ноги, підготуватися в лікарнях, підготуватися на вулицях, підготувати спеціалістів, які будуть ходити до тих, що захворіли. Врешті-решт зрозуміли, що на хап-хап нічого не робиться ні в державі, ні в області, ні в місті. А в мене таке враження, що це поки що ніхто не розуміє на всіх рівнях влади, на жаль.